Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Що у нас з інтернетом там? Цікаво. У нас така вийшла ситуація, що всі побачили російську атаку на Фейсбук. Якщо Росія атакує Фейсбук, значить Фейсбук їй не до вподоби. Якщо вона прибирає людей з Фейсбука, Росія, якщо атішники починають працювати, хакери, на вірусняки по Фейсбуку, то Фейсбук не корисний для Росії. Не корисний він так само не тільки для Росії, а для ставленників Росії, такі як Порошенко, Аваков, Турчинов і тому подібне, яких вже ніхто на Фейсбуці не слухає, і їхній моніторинг штучний з приводу розкрутки, переглядів і тому подібне, вони знають, що це все штучно. І що насправді це не дає, не перешкоджає їхні всякі кліпчики, шміпчики про щасливе майбутнє і життя. Це не перешкоджає казати правду на Фейсбуці. На Фейсбуці кажуть правду. Сьогодні це майданчик, на якому є можливість казати правду. Його намагається атакувати Росія. І так само захистити таких як Порошенко, таких як Аваков від бруду ставленників. Це є заручники Кремля, які посягли на систему, вирішили зробити рокіровочку на Майдані без дозволу Майдану. І зробили таку собі рокіровочку, що стоять вони зараз раком, і Росія їх нагнула, і Кремль їх нагнув, тому що це система саме Росії. І зараз вони починають розуміти, що ага, так є ж таке УПА, і що було, да, УПА. І от УПА зовсім не відноситься до радянської армії, до радянської вообще мислення, до радянської системи. І саме цікаве, що до телепали вони вже пізно. Тому що вони знаходяться, Аваков, Турчинов і Порошенко, і вся ця катавасія їхня узурпаторів, прямісінько в руках Кремля, підпорядкування у нього. Тому сьогодні ми маємо зрозуміти, що вони працюють спільно, вони працюють, вони вимушені. Ми не можемо казати, що ось вони таке-таке-то там зрадники чи ще щось. Вони не зрадники. Вони спочатку було от УПА, так вважаю, УПА, так вважаю, враждебна організація в Криму. Так вважаю. УПА вважають враждебною. Звісно. Тому що всі чекісти, все радянське, воно є проти УПА, проти України. В Україні, щоб ви знали, всі, хто воює, трактористи, там, танкісти, там, десантники і тому подібне, там, афганці і ще що-то там, ще, вообще, взагалі, всі, хто називається українською армією, щоб ви просто собі розуміли, що в Україні є один приклад і один зразок української армії. Це Українська повстанська армія. В цій армії зірочка на погонах. Це є те ж саме, що, ну вибачте, ну це як це западло, розумієте? Це є чекістська така собі символіка.
І для упашника носить зірочку якусь кремлівську. Це є просто, ну, це нонсенс. Тому ті, хто там каже, що вони в українській армії, то я хочу задати вам питання, а ви знаєте, що таке українська армія? Сісти на БТР, я можу проїхатися і постріляти десь, і постояти там, і це не питання. Українська армія і історія України ніколи в житті, оці псевдонаціоналісти там долбані, засрані, які там в Верховній Раді рулетки крутяться в кремлівській, вони також знають, вибачаю зараз, вони перші мають знати те, що, вибачаюсь, те, що УПА, воно не відноситься ніяким боком до сьогоднішнього оцього злочинного режиму. Українська армія не має нічого спільного з злочинним, поломаним, безхребетним режимом. Як би вам кажеться, що вони безхребетні, здають накази, уходять з аеропорта, потім оставляють пацанов в котлах, дають сєпарам, таким як Моторолам, Гівам, шманать наших хлопців там на ротації. Це так здається, що це така ситуація. Да нема ніякої ситуації. Це кремлівські ставленники, які дають конкретно кремлівські прямі вказівки. Якщо ви подивитеся на діда упашника і на українську повстанську армію, то ви нігде не знайдете там погони з зірочками. А якщо ви подивитеся на Шойгу, міністра оборони Росії, і на Полторака, то ви побачите ідентичну форму. Це форма Радянського Союзу. Це є чекістський режим Кремля. І якщо ви мені будете нав'язувати такі речі, як чи комусь там ви нав'язуєте, що Муженко молодець і Полторак молодець, чи Порошенко молодець, то я вам хочу сказати, ви звичайні чекістські підхаліми, розумієте, які підлабузники, які не знають, де підлізнути, розумієш, щоб типу, тільки землю собі десь взяти, чи виробити собі ще раз якусь печаточку. Тому Беркут, який був Беркут, він сьогодні виступає під егідою поліції, нацполіції. Це не українська поліція, щоб ви розуміли. Це поліція Кремля. Прямі ставленики ОМОН, Беркут і тому подібне. Те, що знищувало майданівців і знищує до сьогоднішнього дня, намагається. Корт. Є такий корт. Коли ви подивитеся на цей шеврон, ви побачите первоначально, ви побачите, що це прапор ДНР. І він нічим не відрізняється, цей шеврон, від ДНРівської поліції і тому подібне. Це побратими ОМОНа російського, які сьогодні перевдягнулися і діють як диверсійні групи від Кремля на теренах України під керівництвом Князєва, Авакова і тому подібне. Ну, Аваков там їм на нього насрать, як я кажу, це срані шкодники, які провинилися перед Володимиром Володимировичем, а зараз не знають, куди їм податися, як їм далі жити. Так от, Корт і вся ця маячня, яку сьогодні намагаються називати, яка репресують патріотів, по в'язницям вже посадила, в котлах позамучувала, покидала і військових наших, заляпані в крові, це не є українська армія. Це не українська армія. Муженко не є генералом української армії. Якщо хтось ще буде називати чекіста, обвішаного кремлівськими зірками, блядь, в формі Кремля, товариша Муженка, генералом української армії, то ця людина, я вважаю, просто не просто знущається з України,
а ще й сама стає жертвою, жертвою. Мало того, що гинуть хлопці, а ще він сам іде і гине заради цього режиму злочинного прокремлівського. Сам Муженко устраював, давав право Моторолі і бойовикам шманати наших бійців, які заходили на ротацію. Саме він за його наказом виворачували рюкзаки і тому подібне. Це генерал української армії. Всі ці кремлівські ставленики, які обвішані з часів Януковича, ніхто нікуди не посунувся. Ви хочете назвати це керівництвом української армії? Я не знаю такого керівництва в українській армії. Я знаю те, що сьогодні вони працюють на знищення правди в Україні. Бо Україна – то є правда. І всі українці – то є правдолюби. Сьогодні атака Росії йде на соцмережу Facebook, і Америка зупиняє її, да? Тому що теж не пальцем ділане. І далі по 1500 позникало з груп людей, ті, да, які поплюжили предвиборчу кампанію Порошенка, там ще каких-то його там прихвостнів, псевдонаціоналістичних чи всяких там комуністичних. І дуже багато на Фейсбуці кажуть, розумієте? Дуже багато, вибачаюсь, піздя, як вони думають, так? І тому вони приміняють атаки на цей майданчик спілкування. Далі. Якщо ми будемо далі вірити в те, що це є цей Беркут ОМОН, ці кремлівські генерали є очільниками української армії, тоді ми діємо спрямовано проти України. Закриваю, затуляючи очі, так от я нічого не бачу, нічого. І коли ми називаємося українцями, ми ганьбимо себе і ганьбимо Україну в цей час. Тому ми не маємо права підпорядковуватися кремлівським ставленикам, які використовують всі ресурси, все для того, щоб репресувати патріотів, вилавлювати їх. Ви знаєте, що зараз проти української національної народної армії, де форма підлягає дійсності української національної армії і у української повстанської армії. У нас немає ніяких зірочок кремлівських, ми не обвішуємося всякими веточками прокремлівськими. Ми так, як положено в Україні, в українській національній армії, підтримуємо в першу чергу народ і не даємо зрадникам називатися генералами і тому подібне, чекістам. І сьогодні проти української національної армії ФСБ починає репресії, намагається робити репресії. Вони, нас розцінюють як американські шпіони, як КГБ так постійно бореться з американськими шпіонами. От вони сьогодні борються з американськими шпіонами. Вони нас будуть називати американські шпигуни. Розумієте? І теж Баєв, це американський шпигун, віщає. Але вони висловити це не можуть, вони не можуть це сказати, тому що ну, це вже от-от же вирветься з їхніх вуст вже, що це американські шпіони. Отак от можуть назвати і хочуть вже назвати українську національну армію. Так як в свій час називали фашистами там і ще чимось, фашисти чекістами і пішло-поїхало. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що вони завдають нам шкоди тим, що тайком вони зараз репресують там хлопців,
деяких, ловлять їх на їхніх же, ну, грубо кажучи, проступках деяких, але це не є проступки, це є нормальні речі, це є нормальні, але вони ставлять такі гачки і намагаються вербувати людей. Розумієте, це їхня така тема. Ми тобі це, а ти нам це. Скажи нам про Конгрес, що Конгрес це є там заколоти робили, ще щось. І вони міняють їм якби їхню волю і життя на бумажку, в якої вони просто напишуть, що на Конгресі були заклики, чи після Конгресу були заклики вона до повалення українського ладу і тому подібне. Вони можуть використати таких людей, ображених всяких, всяких незадоволених, там, таких, типу, як Подбубенчиков, ну, таких людей, які жадобу там мають до грошей чи ще щось. Але українця вони використати не зможуть. Тому що українець ні в коєму разі не буде співпрацювати з режимом, який репресує патріотів. І українець ні в коєму разі не дозволить собі називати цей режим українським. Хто називає сьогодні цей режим українським? Скажіть мені. От, може хто-то сказати, Порошенко, все це злочинний режим, це все злочинне. І одразу призиває йти голосувати, разом з ними там вибирати щось там в цей гавнодавків, свинюшників їхнього. От є здоровий глузд у таких людей, скажіть мені. Люди, які називають цей режим злочинний, зрадницький, приступний, проросійський, прокремлівський, репресують патріотів, вбивають, що це той самий Беркут, що ці всі самі посадовці і йдуть на гачку у цих посадовців і далі крутять цей кремлівський барабан, цей Верховну Раду там, і щось колупаються, і кажуть, ми тут щось вирішимо, пройдемо в парламент. Да кому ви чешете, друзі? Кому ви чешете по вухах? Ви йдете туди для того, щоб пробитися, свою жопу вмастити, нічого більше. Це все є ганебне мислення. Знати, що це чекістський режим, обвішані генерали всі в чекістських зв'язках, з доповідями там Володимир Володимировичу, там розіграли нам тут театральну війнушечку. І он над українцями тут знущається. І ви хочете сказати, що це є режим України? Це українська влада? Я вважаю... Та можете виходити вже, якраз я підійду зараз. Я вважаю, що це не є український режим, який сьогодні... Це є правопорушники. Вони порушили з самого початку Майдану закон України, вони узурпували владу, вони порушили все моральне, взагалі фізичне, правове, всі права просто порушили, Божі права і правила, і закон. Порушили все, що тільки можливо, розумієте? І зараз вони намагаються утриматися, як якісь, знаєте, бізнесмени в 90-х прикривають щось рекетом. Друзі, що я хочу вам сказати? Так, ворог окупував Україну. Так, ворог набрав сили, в нього є міць. Так, і ви це розумієте, я думаю, так? Він називає вже українців... Зараз КГБшники, ще раз повторю, будуть називати, що ми американські шпіони, все, ми тут, це вот, треба цю Америку тісніть відсюди з України. Я розумію. І я розумію, що мені важливо підтримувати в цей час того, хто не різав голови братам нашим і зараз тут Нацполіції працює. Далі що шукає, кому б відрізати вже тут, вже на посадах. Сепаратисти. А я знаю,
людей і українців, які в Америці, які в Канаді, які діаспоряні, які реально зараз, виходить, підвержені репресіям, тому що вони якісь шпігуни, чи що, чи і ми українці тут за те, що ми українське мислення в нас. От в мене українське мислення, я не вірю і не приймаю таких, як Муженко, Аваков, Порошенко. Це є ганебні покидьки, преступники, злочинці. І це є ставленники Кремля. Вони обвішані, і ще раз повторюсь, по формі вони вдіти, як кремлівські генерали, все повністю, і були з радянських часів, і не міняються. А хто тут, що там, кого там заблокувати? Що за Сергеєв? Якийсь Сергеєв. А, при чому тут Путін? Ви ж на Майдані устроїли, тепер Путін виноват. А хто устроїв на Майдані? Сережа, хто устроївся на Майдані? Я людина, яка працював, я ж киянин, жив в Києві, народився в Києві. Працював собі Теслею, працював на заводах, працював, розвивався, займався спортом. Ми там дітей якби народжували з жінкою, якби для нації поповняли. І після того побили студентів на Майдані. І кожен українець, маючи гідність і честь, вийшов на захист. Дав, вибачаюсь, Сережа, пізди Януковичу, ставленнику Путіна. І Путін пересрав, що могли б її до нього дійти дуже швидко. А завдяки таким Турчиновим Порошенка і своїм опозиційним силам, прокремлівським, які тут нам розігрують, тут влада, опозиція, влада, опозиція, влада, це барабан кремлівський. Завдяки їм він зміг трошечки вирівняти ситуацію, щоб ми до нього туди не пішли, на Крим, на дачі, і через Крим, і далі туди, на Ростов, і вперед, на Москву. Він же ж боїться, це ж для нього фашисти тут. А на тут Путін є терорист прямий. Він в Крим завів людей, від яких без опознавальних знаків, і сказав, які взяли заручників. Це є реальний тероризм. І знаходилися там. І з позиції тероризму він почав, і це було його конкретно початок дій. Він показав себе, Путін, тероризмом. Я вже не кажу про літаки, які приземлялися на Гостомелі, і всі майданівці знають, з дагестанськими гранатами, які примінялись в Дагестані проти нас. І то, що він штовхав Януковича, щоб він утопив в крові Майдан, Янукович психологічно не вивез цього. В нього нема такого ще стержня, як у Путіна, да? Що він не такий ще, може, злівий оказався, я не знаю. Він поняв, що треба тікати, бо людей вбивати він не зміг, там, ну, перелякався. Буває. І йому ще плюс, то, що він не міг виконати такий наказ. А ставленики оці, біркутята, от ці проституточки, які зараз там в корт передалися, перебралися, які розігрують нам тут правоохоронний орган України. Ми розуміємо, куди вони помчалися. Вони помчалися, по-перше, в Росію, почали там лизати їм дупи, що прийміть нас, ми отут, боялися, що будуть відповідати за вбитих дітей на Майдані. Да, вони злякалися. Саме цьому вони зробили ДНР, ЛНР, щоб забезпечити собі безпеку своїм дюнділям, сракам своїм. А такі, як товариші, які з Сосени там розказували, вони штовхали людей, українців, на бій, щоб забезпечити собі своїм срюнділям сраку. Скажіть мені, будь ласка, от серед українців погибло багато людей. А хто погиб серед них? Хто Турчинов, хто там Порошенко, там Аваков, хто? Вони ж всі ж майданівці там, розумієш, нафоткалися. Бачите, в них реальна безпека. А Сашка Білого, який мій побратим, який почав казати правду, що це покидьки гріли дупи там в джипах. А зараз вони побіжали за мікрофон, схопилися і почали собі посади роздавати. Взагалі охренели. Вони його вбили за це. Тому що їм не вигідно було. А коли почали Крим здавати,
вони почали здавати Крим за наказом конкретно Кремля Володимира Володимировича, ці кремлівські покидьки і ставленники. І Сашко Білий почав робити батальйон, розбудовувати на Крим. І все це знають, всі це знають. Після того вони якусь там Чорновілі хоч прислали ідіотку ту, щоб вона заплатила Сашку Білому. Сашку Білого, щоб вона купила його. Він послав її куди подалі. І вони зрозуміли. І то ті колони, які йшли на Харків, на Крим чи на Харків, яких в ліса, ті ж ОМОНиці, Беркута вже, лупили цих людей по лісам. Це 2014 рік, це не якийсь там 2019-2018. І після того Сашка Білого вбивають, бо він дуже шатав ситуацію з приводу Криму. А тут же ж треба виконувати наказ, розігрувати, що вони українська влада нам тут, вішати нам лапшу на вухо, щоб нас ще по 300 років в Україну запрягти, як в ярмо, так? Тому ці люди порушили закон. От Турчинов, да? От Аваков. От мені от просто, от, ви представте собі, друзі, всі, всі здоровий глузд, що мають люди. Людина, підіраст, яка жила з мальчиком, якого потім передав Кіршу. Цей скандал знав весь світ, бачив цей скандал. Після того, скільки загинуло людей на Майдані, кажуть вони, що міністр внутрішніх справ буде Аваков. Ви що, друзі? І скажіть мені, хто на Майдані, оті люди, да, могли кричати, що да, Аваков, пусть буде Аваков, ми за Аваков. Да всі кричали ганьба, це є відеофіксація, це кожен майданівець знає. Всі кричали ганьба. Значить, той Майдан, який вони визнали, прикривали дупи свої цим Майданом, і сказали, що це є вся Україна, це є український народ, суспільство. Він сказав, що ми проти вас, Турчинов, ми проти тебе, Аваков, ви нам не потрібні. Все, куля в лоби, всі клічки, ви нам не потрібні. І вони взяли і цю Україну плюнули, узурпували владу, а по Конституції України узурпувати владу ніхто не має права. І після цього, вони засіли, обставилися ще там іще більше, ніж Янукович, і сидять. А ті, хто кажуть правду, вони починають їх знищувати, чинити перешкоди, там свою гидотну там тітушку з Маринського парка, використовують це, і ОМОН, і Беркут, і вже, і що хочеш. І ФСБ дають простір всім, але щоб тільки їхні дупи прикрили. І це є правоохоронний орган, це є чинні посадовці, це ті, хто по праву мають якісь права. Ну, друзі, це таке мислення, це треба бути божевільним. Ану, вибачте. Ану, це що додому? Бистро! І це є божевільним треба бути, щоб так мислити. І якщо так мислити далі, то які ми закони будемо приймати, ну, разом з ними, які, ну, дивіться, Аваков дає після того, як народ каже ганьба і все, да, дає право, і Турчинов, це національна безпека, як вони там називаються, вони дають такі собі права, коли гинуть хлопці, в 2014-15-16 пішло, дають. Є й поради проводяться у нас на території України в цей час, коли матері плачуть, коли матері всі теряють і діти своїх батьків, жони своїх чоловіків, матеря синів з батьками. І йдуть у нас геї, підірасти і танцюють на з пір'ями і зовсім
в центрі. Це такий собі Аваков, це такий собі Турчинов, це такі собі от люди, да, які дають от такі от можливості рухатися цієї мерзоті. А що далі? Далі починають вбивати патріотів, там, Бабіч, Гадзюк, там, журналістів, Шеремета, всіх, загалом всіх, хто просто знищують криваво, Лісника, Білого. І репресують всіх. Виводять добровольчі рухи. Добровільчі батальйони. Де добровільчі батальйони? Хто? Це вони були такі, самі розійшлися, сказали, та ну що там робити на той війні, да розійдемося ми, да? Не хочемо ми воювати. Це добровільчі батальйони так сказали? Ні, так ніхто не казав. Їх зажимали в кільце і виводили з тим самим Беркутом, на який понацеплювали зараз і СБУ, там, так, для лохів в українському суспільстві, щоб вірили. Це апарати Кремля працюють. Друзі, і сьогодні в українську тиск, який вони роблять на українську національну армію, яка безкомпромісна з радянським режимом, і вона не бажає бачити на теренах України Севдеповщину, СССР і взагалі всю цю наволочь червону. Ми не бажаємо їх бачити тут. Вони намагалися потрусити там нам карасиками, там, підарасиками, там, під Білецькими, там, під Ярошами. Не виходить в них. Бо бачите, все стає явно. Ця Верховна Рада, вони, блядь, всі теряються, починають, що свині хрюкають там. Хрюкають, так віжать аж на всю Україну. Чують і бачать, що це не може бути українці. Не можуть бути там українці знаходитися. І вся ця гра, якби боротьба серед свиней, серед бісів і серед темного лісу. Все це маячня, ми все це розуміємо. І вони, знаючи все це, що вони зараз роблять? Дивіться, вони розуміють, ага, блін, Українська національна армія, ага, Конгрес, блін. А оце вже їм не просто під суд прийти покричать, свободу там, свободу патріотам. Вони ж розуміють, що ну покричали, да розійшли, що вони там роблять. А тут вже Конгрес, тут вже, ага, збираються, тут вже силове крило будується, ага, да-да-да, тут вже, получається, тут вже загроза для них, ось чому справа, загроза. Але ж це все роблять українці, це все роблять ті, хто дійсно проти Росії, ті, хто кажуть правду. Розумієте, хто це робить? Це робимо ми, українці, які кажуть правду, які не скриваються від якихось там загроз чи ще щось, не бояться. Отак от українці гуртуються. І вони починають писати тишком заяви на Українську національну армію. Вони починають агентами Кремля незручно називати вже ж, правильно? Так би давно б назвали, бо тут з Америкою діло, розумієте, з Європи. О, це да, як же ж тут зробити, як тут бути? Тут натовська охорона, Рустам каже. Бачите, як він каже, що ніфіга, ви сєпари срані, сука, червоножопі, мене там. Сидіть спокійно, ми під натовським охороною в Празі, ми іменно в Шенгені, все знаходимося, зробимо, ви тут хрен рипнетесь, вашими дзіндзями і тому подібне. Він прав, він реально прав. А хто сьогодні призиває? Давайте в Україні, що в Україні? Так що в Україні? Ви там, що в Україні можете сказати? Що ця влада срана, блін, і що ця влада треба знищувати і прибирати цю сепаратистську, кремлівську владу. Треба вичищати сторони в Україні. Правильно. Далі що? Тут вас можуть взяти в ФСБ, оточити. Сказати, що ви щось тут неправильно робите, провокацію строїте, тітухання, а там не получиться. Ось яка в чому справа. Що вони роблять? Я вам скажу. Вони зараз відпрацьовують пацанів, там, командирів, всіх, хто пов'язаний. Вони починають, ага, американці тут нам хочуть устроїти,
Это ФСБ. Це КГБшники, сука, срані, старі, блін. Вони зараз намагаються крутити цей механізм, цей важіль якось там. Значить так, будемо казати, що вони конституційний лад. Значить, подаємо заяву на комісію. А мені цікаво, яка ця комісія має проходити. І хто буде відповідальний за цю комісію в Україні? Хто війде в історію з цих суддів, які визначать те, що Конгрес, який пройшов в Європі, український національний конгрес, в зв'язку з окупацією в Україні. І він, як хто зможе сказати, що це неправда? І хто це буде, чи це прізвище цього судді буде, який війде так в історію, який визначить експерт цей, вибачаю, і скаже, що так, це все спрямовано на повалення конституційного українського ладу. От мені цікаво, хто це буде, хто це може визнати. І це ця людина війде в історію. Вже війшла та людина в історію, козел, на якого все зараз спрудили. І кажуть, та ти не бійся, ми тебе підтримуємо. Як вони і Беркуту казали, ми підтримуємо вас, хлопці, ми за вами. А потім Беркут Пшонка сидів на дачі, отакими сльозами плакав, і казав, ми б їх зараз порозстрілювали, вони повтікали всі. Пшонка дзвонить і каже, де ви, що вони? Каже, ми, коротше, нічого не знаємо, біжіть на восток туди. І все, вони кинуть вас. А зараз вони запевняють, та не переживайте, все буде нормально. Да було вже все нормально на Майдані в них, нормально, в кавичках нормально. І якщо проти правди вони борються, один раз їм Бог показав, покаже і другий. А Майдан показав початок і кінець. Значить, той, чиє прізвище прозвучить з тої комісії, яка зробить аналіз і поставить вердикт, що Українська національна народна армія і українці, волонтери і взагалом добровольчий рух, про який мається на увазі, і так само діаспора, яка живе на теренах Європи і Америці, що вони все це зробили на повалення конституційного ладу в Україні. Оце буде цікаво, це прізвище. І хто це, що це за людина. Одного покидька ми вже знаємо, який тишком написав заяву. Назвався, що він СБУ, тут самозванець, представився. Насправді, це є ФСБшні рожі, які тут заслані, насрані тут у нас по Україні. І всі стоять за цими СБУшниками, типу, які там розказують, я там в АТО воював, блін. А потім Піцереш вже знає, що він під ФСБ сидить, але ж тут кошти, розумієш, тут гроші. Ми із такими розберемося, повірте. Це є засланці, шпигуни на теренах України від Російської Федерації, яка проплачує провокації проти українців і проти українського народу. І ці люди, які називаються представниками СБУ, на сьогоднішній день займають посади і захопили рейдерським чином держустанови на сьогоднішній день. Ці люди є провокатори, які сьогодні погрожують українському суспільству, як погрожували на Майдані, катують українське суспільство, влаштовують безпеку для проведення всіх цих провокацій диверсійним групам, таким як Беркут, під іменем Корт і тому подібне. Вони нищать добровольчу волю України, знищують, придавлюють потенціал армії, яку вони назвали, принижують військових обшуками сепаратистів, знищуванням в котлах незадоволених цією владою. Це є прокремлівський режим, який орудує на теренах України. Коли кожен українець почне це розуміти, почне мобілізуватися в Українську національну народну армію, підтримувати, як цей маленький вогник і роздує його, розмихає. Ми побачимо, де ми знаходимося, ви побачите темряву і цих бісів, яких це світло просіяє. Тому боятися нам нема чого. Але вони використовують загрози, штучні створені провокації і будуть казати кожному, скажи на Конгрес, напиши на Конгрес, напиши,
що вони там-то, там-то, там-то робили. Вони виїскують і таких людей, зрадників, які будуть писати, пропонують їм волю, дають їм якісь, типу, якби, за пасок так на шиї затягнули, що то я ж задихався. Попустили, скажеш про конгрес, відпущу, будеш нормально дихати. І таким чином вони намагаються українців поламати, і що українці почнуть проти себе писати. Ну, проти конгресу, проти Української національної армії. Будуть писати свідчення про те, що так, це я був, я каюсь і тому подібне. Це є ФСБшна структура, яка працює проти України. Тому, друзі, як каже Рустам, що конгрес ми можемо трошки, якби, я так розумію, що ці вибори нам вже, ну тут нема чого цього гамна перебирати, я повністю згоден трошечки відтягнути для того, щоб ми могли конкретно стати більш, трошечки згуртуватися, набрати сил. Так само я вважаю, що обітницю 27-го, яку я знаю, дуже багато провокацій зараз робить ФСБ пішком і не висвітлює, спеціально не висвітлює ці події, для того, щоб прикупити тих людей, яких вони завербували і намагаються вербувати, для того, щоб не давати афішу, щоб, типа, хоча це їхня мета дати цю афішу, але вони її не дають. Вони її не висвітлюють, саме, але роблять ці гачки і ловлять цих людей для того, щоб ці люди давали покази. Це все робиться таємно. А все, що таємне, стає явним. І все, що таємно робиться, роблять як наркомани, як преступники звичайні. Знаєте, там тишком підготавлюють таку пастку, засаду для українців. Але я запевнюю вас, друзі, не боятися. Як би там не склалася ситуація, ми українці, і нічого нас, українців, не може бути більше, ніж правда. Якщо нас вербують проти правди, то зрозумійте, які ж ви українці, як ми можемо. От дивіться, там скажуть, от, в тебе там, ну, діти, ти послухай дітей, значить, ну, типа, заради дітей можна зрадити, так? Когось, інших дітей. Значить, можна інших з'їсти, там, вбити чи ще щось. Так, виходить. Значить, не виходить так. Не виходить так. Що робити? Перестати казати правду, і вони перестануть нас турбувати. Ні, вони не перестануть нас турбувати, і ми не перестанемо турбувати їх. Це є такий закон. Є світло, є темрява. Ми займаємо бік світла, вони займають бік темряви. Це такі закони. Ми не можемо помінятися. Я не можу помінятися. І вони не можуть помінятися. Вони люблять гроші, продаються і вербують всіх, щоб продавалися за гроші. Я не, мені гроші нічого. В мене переді там вічність, і мені набагато це цінніше, ніж їхня трибуха тимчасова, як каруселі тут на землі. Тому я знаю, для чого я тут. Мені ліпше бути з вищих інстанцій, працювати і бути на зв'язку, ніж цей рівень недорозвинутих, блін, свиней, якихось животних, які думають, що вони щось тут можуть вирішити. І бігають, тявкують, поки їх не заколяться. Маєте? Тому ми не можемо змінитися, ви розумієте це? І втікти ми нікуди не зможемо. І коли хтось бере і знімає рамку «я проти брехні» заради того, щоб його не чіпали, то він виступає вже проти правди. Він признає те, що ці злочинці є влада, вони, значить, є, він признає, що вони діють в правовому полі, він визнає своїми вчинками, що хай буде так, але би мене не чіпали, і він
таким чином проклинає всіх своїх дітей, весь свій рід і дає їм всі підстави бути рабами, і його діти будуть рабами, і онуки, діти онуків. Це все є рабовладельчий строй, розумієте? І ці люди, як би вони не називалися, там медалі на себе не чіпляли, що я там воював, я націоналіст, і що, що там, все це херня. Є випробування, які ніхто не відміняв. Є випробування кожного на те, що він каже. Коли, вибачте мене, націоналіст, блін, попадає в цю кормушку, блін, і сміється там, як той карась, блін, з головою, там смотриш, там, вообще, там, з головою не в порядок, там, по одному фейсу тільки дивишся, смотриш, умственно відстала людина, блін. Сміється біля Порошенка і сміється біля Луценка. Він попав в кадр з ними. Це низько, це ганьба, блін. Я з такими націоналістами ніколи нічого спільного не мав, і не маю, і не буду мати. Це не є націоналісти. Це є ті самі узурпатори, шавки, які бігають і намагаються розіграти такий собі театр патріотизму, який марширує в бік Кремля і від Кремля, і пішло-поїхало. Там хрен поймеш. І так само і релігія штучно створена, яка на сьогоднішній день та сама релігія, так само, як і націоналізм, штучно створені. Вони всі, блін, тут нам намагаються забивати баки заради якихось преференцій, грошей, блін. Вони будуть диявола сідати і облизувати дупу і казати, давайте вклонимося всі українці дияволу. І ми вклонимося цьому дияволу, у нас буде все добре. Що всі такі тупі, що ли, в Україні живуть, чи що? Що всі такі ідіоти? Ви розумієте, що Росія запустила проти Фейсбуку вірус? Тому що Фейсбук не може закрити, тому що це є, ще раз, чітко вже зрозуміло, що тут про що тут спілкування зараз на Фейсбуці йде. Навіть в радіо там куплене це ЗМІ продажні. Кажуть, ви хочете, якщо нас знайти, я слухаю радіо, якщо ви хочете з нас зайти, заходьте на сторінку Фейсбук, але дивіться обережно. Ви представте це українське, типу українське радіо, попередження таке. А дивіться обережно, бо в інтернеті ой багато там всього такого, що ви тільки у нас питайте, як там, правда чи неправда. Сторінку на Фейсбук вони запрошують, вони самі на Фейсбуці сидять, і тих, кого запрошують, вони розуміють, що більше суспільство привернути увагу, ну, важко. Але ж тільки, щоб не чули там проти Порошенка, проти Турчинова, проти цієї влади голос. Розумієте, на цьому Фейсбуці? І вже ну, Росія, кажуть, помоги, там Петя Порошенка, чи хто там, ці товариші, сепаратісти, Голубани, Беркута і всякі уїбани, вибачають. Вони вже кричать, Росія, помоги нам, блокани нам нафіг цей Фейсбук. Бо ми контакти заборонили, однокласники заборонили, все, вроді все було нормально, а тут бач тобі, Фейсбук, спілкуються і нічого не зробиш, і ще стріми знімають по 2 години. А що ж це робиться, а ще потім вони збираються, десь проводять якісь конгреси, і з Америкою отак от спілкуються на вась-вась, розумієте? Оце проблема, понімаєте, для КГБ, проблема, проблема правда для них. І Бог для них проблема. Але ж у нас проблем нема. Нас там репресують, нас садять по в'язницях, катують, вбивають, знищують, але герої не вмирають. Проблем у нас нема, а в них проблеми, я згоден. І це правильно. І так буде вічно, в них буде проблема. І ті товариші, такі як, ще раз хочу сказати, такі як... які заховалися там за парканами, типу Луценко, і типу там Турчинови, Яценюки, Гройсмани, там всякі там Порошенки, Авакови, і ще.
Я хочу вам сказати одну таку річ. Ви заховалися за парканами від істинних правдолюбів, від людей. Ви б'єте їх, знищуєте, сажаєте в в'язниці, але ви не сховаєтеся від правди, ви не сховаєтеся від того, від кого ми пхнемо, розумієте? І від українського духу наших пращурів, від нашого роду ви не сховаєтеся. І ви от зараз думаєте, що це може бути погроза, чи ще щось якесь. Яка погроза, якимось духом вас пугаю, який щось там з вами зробить. Але ви зрозумієте це тоді, коли ви почнете ізблювати все це, от коли Луценко почне блювати, розумієте? І не буде розуміти, чому він бліває, не зупиняється. Блює, не зупиняється. Скаже, Іра, щось мені погано. А вона скаже, да ну ти може там траванувся, а потім він узнає, що в нього велика-велика хвороба, від якої треба лікуватися, а лікуватися від неї дуже важко, тому що ніхто від неї не виліковується. От тоді він зрозуміє, про що я кажу. Чана, ану міста. І от тоді зрозуміють, коли буде ця хвороба на їхніх дітях, коли вони почнуть розуміти, що це життя нічого не стоїло, щоб стільки людей ховати, провокувати і служити тут дияволу, грошами і тому подібне. І що вони не перекриються від істини і від реалії життя. От і все. Вони всі подохнуть, як собаки. Я колись казав, друзі, про Ізавель, про ту. Їй сказали за те, що вона вбила Навуфея, забрала виноградник, оприлюднила. Вона ж була жінка царя, вибачайте, ну нічого собі. Але прийшов там дядя в шкурах, звичайний Ілля, з таким просто в шкурах, там в поясі, бідняк ходив собі і сказав, що да не буде, вона даже похована, і собаки її з'їдять, тіло. Іменно на території на той, на Навуфея, яку вона забрала і знищила цього правдолюба. Там, як вони сьогодні роблять з правдивими людьми. Нищать їх в в'язницях, нищать їх, знищують, вбивають і думають, що ж вони з'являються і з'являються. А козацькому роду нема переводу, вони не розуміють, що це таке. А герої не вмирають, вони теж не можуть зрозуміти, що це таке. Це для них сказка, але вона стає явою, і так само і кара для них стає явою. І вона починає здійснюватися в їхньому житті, в житті їхніх жінок, в житті їхніх дітей. І вони починають, якби, а у Бога ж такого нема, знаєте що, творив, вже так уже достало, а потім кажеш, Боже, да прости мене, слухай, да все нормально. Ні, є таке розуміння, як закон. Коли ти кидаєш м'яч в стіну, то ти можеш шептати, що ти завгодно. Він від стіни відскочить і попаде тобі прямо в хавало. Це такий закон. Якщо вони думали, що вони нас загнали в котли, то вони не розуміють, що вони себе загнали в котли. Якщо вони думають, що вони знищують нас, українців, вони не розуміють, що вони знищують себе. І це вже безповоротно. Це таке життя. І повірте мені, всі українці, правдолюби, які відстоюють правду, якщо треба, це може бути і в в'язниці, якщо треба, і на фронті, і взагалом, яким низько, огидно визнавати неправду і десь приховуватися, іти в неї на якомусь ланцюжки. Всі ці люди, ви гідні, ви маєте багато, стільки, що вони ніколи в житті не мали. Це є правда, це є життя. Ви не помираєте ніколи. Це вони ніколи не зрозуміють, як це. Але це факт. Так створено наше життя. І Україна, і нація України, сам наш якби рід український, є тому доказ. Тому як була УПА, і ще раз скажу, що УПА є Українська повстанська армія, яка є символом української армії.
і форма її, і вигляд її, і дії її, і все взагалом є українська армія. Ця під керівництвом генерала Муженка, члена партії регіонів, обвішаних кремлівськими зв'язками, серп і молот, це не українська армія. І це треба зрозуміти кожному українцю. І просто якби дважди два – чотири. А тим більше, я не буду вам розказувати зараз про поліцію, яку очолюють підірасти, сепаратісти, які вбивали наших людей, побратимів. І зараз вони знаходяться в лавах національної поліції якоїсь, національної якої? Росії. Це да. Яка тут проти Майдана до сьогоднішнього дня змагається. Яка національна поліція? Чого? Чого? Вона що, закриває лотомаркети, знищує неприступність, вимагає повернути ДНР, ЛНР, перетворити на Донецьк і Луганськ, обратно повернути Крим. Оце вона вимагає? Ні, це ті ж самі біркута, сепаратісти. І вони зараз намагаються проти Заболотного Юрія порушити кримінальні справи, якось заткнути йому, щоб він стулив свою пельку. Так ви ж Сашка Білого стулили пельку, а толку? З'явився такий Заболотний Юрій. Ну, затулите ви мені, з'явиться ще інший. Це неможливо перебороти, це закони життя. І вони ці тварини, вони цього не розуміють. Коли вони почнуть дохнути від раку, від цирозу, від хвороб, які будуть їх з'їдати знутри, вони будуть благати зрозуміти, як би грати таку актерську роль. І що? Хто їм допоможе? Хто? Нацгвардія з щитами? Хто їм допоможе? Поліцейський відділ? Ну хто допоможе? Хто там? На які закони вони спираються перед смертю? Я чесна людина. Ну так по закону ти працював. По якому нахрен закону? З самого початку Майдану виникла узурпація, і всі це знають, це було порушено законодавство України. І сьогодні саме Українська національна армія стверджує український конституційний лад і затверджує його в Україні. А ФСБ намагається робити провокації, залякувати людей, що ми вас посадимо, порушувати кримінальні справи якісь проти тих, хто каже правду. Які це? Розповсюджує лотомаркети, нацлотереї, оцю ганьбу серед всіх українців. Який нахрен закон? Проводить гей-паради розвратні, що для Бога це мерзота взагалі даже дивитися на це. Вони проводять в той час, коли плакали матері, ще раз повторюсь, вони тут танцювали, це називається стриптіз на похоронах наших добровольців і українських військових тут влаштовували. Це ви будете Богу розказувати, да, що і кого-то Арсенія Ануфрія попросите, щоб він за вас там словечко замовив? Ні, друзі, словечко зараз мовиться, і ви його чуєте, і ви знаєте про те, що це словечко буде вас судити. І так було по калаврату всієї землі і по калаврату України, коли ви упашників знищували і розказували, що ви їхні браття. А упашники класти на вас хотіли, на таких братів чорнопузих зі зв'язками. І зараз ви так само робите. І намагаєтеся нав'язати, але тут така ситуація виникнула, що вибухнув Майдан. І дуже важко вам переконати. Як ви думаєте переконати тих дітей, яких знищила Російська Федерація і ваш чекістський режим? Як ви їх будете переконувати, які вже психологічно налаштовані проти Кремля, проти Росії? Яким чином? От яким чином? Я не розумію. Яким чином ви Богу будете казати? Вообще, про що ви будете? Ну, це нереально. Ви просто, там вам жопа повна. Вообще, це просто, ну, це що? От і скажіть мені, будь ласка, українці,
Хтось хотів би опинитися на цьому місці, як вони. А ще й подивіться, що є такі, що лізуть, щоб опинитися на цьому місці, на цьому прокляті. Лізуть туди і прагнуть, у них взагалі баки забиті, очі закриті. Вони лізуть, щоб до цього прокляття добратися і отримати цей штик в жопу, розумієте, від життя. І це воно нам потрібно тут, щоб наші діти так жили. Я вам хочу сказати, нам достатньо українського суспільства для того, щоб навести в Україні лад. Нам нахрен не потрібна якась поліція, беркути, ОМОНи, оце все контролери, які будуть дивитися, як ти йдеш, як ти сидиш, як ти п'єш, як ти їш. Що це за хрень? Ми що, тварини чи що? Як ти їдеш, є звичайні моменти. Стой, працюй, нікому не заважай. А тут же ж бачите, що твориться. Вони, і це ви ті покидьки, які лізете сьогодні в цю шкуру, щоб залізти, щоб отримати грошей, преференції, щоб вдягнути собі якусь там личку, типу я поліцейський. Лізете для того, щоб показати, що ви щось значите. А що ви значите? Ви йдете в найми працювати до вбивць українського суспільства і вдягаєте український прапор? Ось що ви маєте. Ви злочинці, які порушили порушники українського закону, законодавства. Авакову сказали геть на Майдані. Він плюнув в обличчя Небесній Сотні, плюнув в обличчя їх родичів і на всіх майданівців, на всіх українців він плюнув. І він пішов шляхом криміналу, порушення українського законодавства і узурпував владу. Заліз і поставив штики ті, які розстрілювали Небесну Сотню, в свою охорону. От і все. Ось ваш пахан, злочинці. І то, що ви вдягаєте там лички якісь, корд, шморд, поліція, шмаліція. Ви злочинці. Ви подєльники Авакова. От що я вам хочу сказати. І на вас будуть заводити кримінальні справи, але це будуть робити вже в розвинутому вигляді, як це робиться в цивільних странах, і по-європейськи, і по-українськи. Вас будуть судити, вас будуть ловити, і у вас не буде такого переатестація там чи ще щось, вже не буде. Тому що вже цей суд практично виявив всіх і поставив кожного на своє місце. Зараз ви знаходитеся на своєму місці, хтось, да, знаходиться в в'язницях, добровольці, і українська армія знаходиться на своєму місці. Тому всі ті, хто тікає з української армії, да, він тут і не був в українській армії. І всі ті, хто вийшов з поліції, бачив, що це ганьба, що це злочинці, він там також і не був. От така от ситуація в Україні. А тим, я хочу сказати, які там себе називають, що вони там військовослужбовці і підпорядковуються генералам червоним, прокремлівським, обвішаним всім кремлівськими зв'язками, які принижували гідність нації і знищували потенціал армії, а потенціал армії був добровольчий рух, добровольчі батальйони, які були попереду. Це все є реально ганебні люди, це є преступники, злочинці, які конкретно намагаються називатися якимось там військовослужбовцями чи ще щось. Ви просто злочинці. І визнаючи їх своїми командирами, ви визнаєте противниками українське суспільство. От і все. І ви підкреслюєте те, що ви знаходитеся в підпорядкуванні у вбивць українських
військових, у тих, хто знищив потенціал української армії, у тих, хто принижував гідність і давав право сепаратистам шманати наших військових, вбивати, заганяв в котли. От і все. Ось хто ви. Якщо вам там хтось пообіцяв, що він там вам 3 гектара дасть чи пару соток добавить, то мені насрать ваші ті проблеми. Ви є противниками українського суспільства. Українська армія ніколи зв'язочок не носила, кремлівських і радянських, і носити не збирається. Тому, друзі, така ситуація. Ми трошечки зараз з Конгресом, якщо трошки він відтягується на весну, там, ми так само забітниці зараз поступимо, тому що багато провокацій зараз ФСБ влаштовує проти хлопців, там проводить, і, я так розумію, намагається їх вербувати. От. Але зараз ми спробуємо вирішити тут такі собі питання. Ми бачимо, ну так, люди були поруч, потім кричить, що все, я не можу, я ухожу, я там... Інші гідно уходять, кажуть, я не можу, ну там, чи... Ну, гідно, я не знаю, як можна взагалі вийти з лав. Але деякі починають вигадувати якісь такі там... Ну, речі такі, ну, тупі просто, брехати просто, що щось там я ніколи не мав відношення. І, ну, таке, з людьми трошечки, ну, клинить починає, бо вони з переляку, я розумію, що вони перелякані, вони не знають, що робити. Але я просто хочу запевнити всіх, друзі, ну, хоча б не обливати брудом і не брехати. Оце саме головне робити. Якщо ви боїтеся, то кажіть, я боюсь. І прийде час, ви станете так, ну, в доброї позиції, ви хоча б визналите. А коли ви боїтеся і замилюєте це, і починаєте розказувати, що тут мені щось там не подобається, щось тут непонятно, слухайте, друзі, ну кому ви ці баки чешете? Ви просто, мало того, що злі, ви ще й, блін, гадки такі, блін, лукаві, то нахрен вам воно взагалі, взагалі це потрібно? Оці розказувати щось про Україну і тільки ганьбити честь України своїми діями. Ну, сядьте там, ото собі візьми город, сиди там собі, кабанчика ото заколиш там з кумом, шмомом, будеш то бухати, блін. Ото лучше тільки не вспливай, не кажи нам тут, що я тут в лавах десь, я тут доброволець. Лучше нам цього не казати. Якщо ти вирішив, вже крок зробив за Україну, то будь, друже, до кінця і шикуйся вже на бій і знай, що це не фільм і не кіно. І це тобі не цвіти будуть дарити. Можливо, ці квіти можуть бути і на твоїх, як би, похоронах чи... Тут треба визнавати, що куля така тема. Як Сашко Білий сказав, кого не куплять, того вб'ють. Ми не збираємося помирати, розумієте, але і продаватися ми не збираємося. Тому, друзі, ті, хто мене розуміють, будьте впевнені в тому, що правда, вона більше, ніж брехня. От і все. Нам цього достатньо, отак, з головою знати, що правда більше, ніж брехня. Тому, друзі, шикуємося, мобілізуємося, посилаємо нахрен цей, блін, Радянський Союз, нахрен всіх цих, блін, дебілів. Хай вони в своїм свинюшні, ото в лайні в тому, утопляться. І повірте, Бог зробиться, вони просто зачмогне туди. І всі, хто там патріот кричав, я просто тут рішав, нахрен всі туди, в ту рулетку, отак от перемолиться цей котел, ВР називаючи, як вони називають його. І вся їхня неприкосновенність, вона не повлияє на той суд, який вже наблизився. Тому, друзі, тримаємося разом, не бійтеся. І якщо ви бачите, що ваш побратим, який з вами йшов, починає там прихрамувати, ви... Попробуйте щось зробити, але якщо ви бачите, що він просто
корчить себе, ну, він грає роль, насправді він не хоче йти, то я вас дуже прошу, не переконуйте його. Тому що чим більше ви почнете його переконувати, тим більше ви самі хромати почнете. Тому нікого не переконуй, друже. Іди сам з високо піднятою головою, гідністю і честю. Ці злочинці залишаються злочинцями, цього ніхто не відміняв. Ні Бог, ні українське законодавство, ні закони. Українська національна армія діє в правовому полі. Якщо диверсійні групи в вигляді кремлівській, в вигляді КОРДА, чи під гідою СБУ, чи ГПУ, чи ще щось, роблять справи злочинні від Кремля, то це не значить, що це служба України. Тому що вони так назвалися. Це є люди, які працюють на Кремль, яким Кремль сплачує і дає преференції на теренах України для того, щоб знищувати Україну. Це є прораби Кремля. Розумієте мене? Прораби Кремля. Тому, друзі, будь ласка, шикуємося в Українську національну армію, друзі. Трошечки забітниця і почекаємо, відтягнемо 2-го центрального легіону. Всі легіони приведіть до порядку, командири, шикуємося, все буде добре, не переживайте. Слава Богу, Бог і Україна, дуже вас люблю, друзі, з Богом.